У Міністерстві оборони України запроваджують нову модель харчування для Збройних сил України. Вона має підвищити якість продуктів і ефективність постачання. Зокрема, закуповувати більшість найменувань будуть через відкриті закупівельні майданчики. Пілотний проєкт охопить кілька областей, серед яких Київська, Вінницька та Житомирська. Дві моделі працюватимуть одночасно для безперебійного постачання. Вся продукція проходитиме через розподільчі центри, щоб забезпечити кращий контроль якості харчів. Як пілотний проєкт, модель запрацює вже наступного року. Гість у нашій студії Галина Літош, директорка програми харчування Держагенції «Державний оператор тилу». Пані Галино, я вас вітаю в нашому ефірі. Дякую, що прийшли. Власне, давайте поговоримо про цей новий проєкт, про забезпечення нашої армії. Розкажіть, будь ласка, детальніше, як тепер забезпечуватиметься Збройні Сили України? Доброго дня, дякую, що запросили. Ви почали з того, що у нас буде діяти в 2025 році в паралелі дві моделі. Враховуючи, що пілотний проєкт, він досить кардинально змінює поточну систему, та, яка діє зараз, і запускати її відразу в поточних умовах на всю Україну, це є, несе певні ризики. Тому у нас частина України буде обслуговуватися в так званій моделі, коли постачальник відповідає повністю за весь асортимент продукції, які поставляються, за всю номенклатуру. Нагадаю, станом на сьогодні в каталозі, з якого замовляють військові їжу, у нас є 360 артикулів, 360 позицій різних найменувань, різних категорій товарів. Нова модель, пілотний проект, охоплює 5 областей. Київську, Житомирську, Вінницьку ви назвали. Ще дві області – це Черкаська і Кіровоградська, відповідно. І там постачальник буде відповідати за вибір виробника, да, за вибір асортименту тільки на 50% каталогу, тобто на 200 артикулів, а на 160 позицій буде проводити державний оператор тилу відкриті торги на майданчиках, як ви сказали, на кшталт Прозоро. От, тобто виробники зможуть самостійно прийти, ті, хто раніше боялися там співпрацювати з якимись проміжними компаніями, відповідно, з компаніями, з якими вони раніше не співпрацювали, вони можуть тепер зможуть прийти в ці 5 областей на відкриті торги, запропонувати найкращу пропозицію за обсягами і за цінами. От. Це відрізняється ще й в тому числі, що далі ці виробники будуть постачати не напряму на військові частини, а безпосередньо на розподільчий центр того постачальника, якого ДОТ так само обере за відкритими торгами. А чому взагалі виникло питання реформування цього процесу? Я думаю, що не таємниця, і наші телеглядачі, відповідно, всі інші мешканці України бачать, що час від часу вспливають певні нюанси щодо якості, да, жаліються військові. І дійсно є категорія товарів, які дуже чутливі до якісних характеристик. До них відносяться там в першу чергу це заморожене м'ясо, риба, овочі, фрукти, насправді ковбасні вироби. І станом на сьогодні було прийнято рішення, що держава має додатково контролювати якість тих продуктів, які безпосередньо їдуть в військові частини. Для цього була організована нова модель, щоб покращити якість і мати точне розуміння, що доїжджає до кінцевого споживача, до військового, оскільки по факту зараз ми про проблему з якістю дізнаємося вже, коли військовий безпосередньо отримав цей продукт і не може його спожити, да, або незадоволений якістю, але був змушений прийняти, і відреагувати швидко, щоб замінити, ну, це неможливо, це розтягується в часі. Тому було прийнято таке рішення додати додатковий етап контролю безпосередньо на розподільчих центрах, куди виробники будуть звозити товар, там буде знаходитися представник ДОТ, буде знаходитися, зрозуміло, представник з якості постачання, і вони будуть спільно приймати рішення, приймати взагалі цей товар, далі його транспортувати на військову частину або ні. А якщо не буде відповідати якості, що тоді? Тоді розвертається, товар повертається постачальнику і закуповується у іншого. Ну, тобто товар навіть не приймається на етапі його постачання на розподільчий центр. Тобто він гарантовано не може потрапити до військових. Як швидко буде це все відбуватися? Як швидко запуститься пілотний проект, маєте на увазі? Це вже планується в січні, в лютому 2025 року. Тобто так, щоб безпосередньо поїхав
за новою моделлю продукт до військових, це буде січень. От саме розгортання моделі буде, це буде лютий. Саме розгортання моделі це буде в січні 2025 року. Зараз іде активна підготовка. Йдуть ринкові консультації з виробниками за різними групами товарів, ринкові консультації з постачальниками, тобто так званими логістичними операторами, на склади яких будуть завозитися ці товари, і далі будуть відповідно роз'їжджатися там на їх транспорті за їх там маршрутами до наших військових. Тому виходить жовтень, листопад і грудень – це активна підготовка, січень – розгортання, і лютий моделі мають запрацювати. Тобто це не дуже такий стрімкий перехід, треба все налагодити оцю… Ну, ви ж розумієте масштаби зараз, да, тієї системи, яку ми хочемо трішечки покращити. От, тому змінити все в один день, ну, типу, просто неможливо. Окрім того, потрібні ще системні рішення, такі як зміна описів в каталогах до цих продуктів. Тобто, коли закуповується продукт, до нього є затверджені описи Міністерством оборони, і станом на сьогодні ми спільно їх переглянули і їх підвищили. Тобто ми точно зазначили, який відсоток вологи може бути в замороженій рибі, м'ясі, наприклад. Да? Або якого калібру мають бути овочі, фрукти. От. Тобто більше підсвітили і постачальникам, на що звертати увагу, коли вони постачають продукти. Ну і дали військовим можливість порівнювати ту якість товару, яка має приїхати і яка реально приїжджає. Це перший момент. Другий момент, ми переглянули певну сезонність продуктів, оскільки в нас велика кількість фруктів, овочів мають сезон. І для того, щоб знову-таки наші військові могли споживати в безпосередньо високий сезон, свіжі томати, огірки, свіжі, не знаю, виноград, була змінена карта сезонності, і тепер у військових стане більше варіантів. Тобто, але це системні рішення, які вимагають залучення наукових інститутів, різних установ Міністерства оборони, іноді постачальників для консультацій, для збору зворотнього зв'язку, наскільки вони можуть або не можуть реалізувати те, що ми вбачаємо як модель, те, що ми вбачаємо як зміни. Тому це так довго тривалий процес, і дуже швидко за один день і навіть за один тиждень не змінюється. Тобто харчування, наскільки я зрозумів, буде більш різноманітним у військових? Воно і зараз різноманітне. Насправді у військового, у їх кухарів, у начальників продовольственних служб, у них є можливість формувати страви, повторюся, з 360 позицій, які є на сьогодні. І те, як постачається каталог, це, за це відповідає державний оператор тилу. Те, як він перетворюється на якусь смачну страву, яка безпосередньо доходить до військових, за це все-таки відповідає начальник продовольчої служби і кухар, який безпосередньо знаходиться в військовій частині. Я думаю, наступне питання теж багато кого хвилює. От ця програма, вона відкриває не тільки прозорий ринок, але й конкурентний. Ринок і зараз є конкурентним насправді. Тобто всі постачальники, які можуть оцінити свої в сили, назвемо це так, можуть заходити на Прозоро, да, коли оголошені безпосередньо торги, коли, ну, давайте навіть почнемо з того, що ДОТ перед тим, як оголосити торги, обов'язково проводить ринкові консультації. Вони відбуваються в онлайн-режимі, на них може зайти і там дізнатися, яким чином буде відбуватися процедура вибору постачальника на той чи інший регіон, будь-хто з бажаючих. От далі, і у нас, до речі, досить велика кількість заходить, слухає, дивиться, ставить питання, потім там іде, мабуть, скоріш за все, оцінює свої сили і розуміє, що це дійсно складна логістична система, складна операційна система, складна IT-система, відповідно, да, не так давно наші колеги презентовували, що ДОТ запустив інформаційно-комунікаційну систему DotChain, яка повністю об'єднує електронний документообіг, починаючи від розміщення заявки від військових частин, закінчуючи підписанням акту прийому передачі товару і його оплату. Ну, тобто це цілий ланцюжок. І до цього мають бути готові виробники, мають бути готові постачальники. В них має бути певний рівень, в принципі, безпеки, інформаційної безпеки, організаційних можливостей, логістичних їх потужностей. От, тому ринок конкурентний. Питання готовності наших постачальників, наших виробників працювати з такими масштабами, в тому числі. Саме логістичних. Навесні ДОТ анонсував змінення каталогу. Скажіть, будь ласка, що змінилося?
В порівнянні з другим кварталом, станом на зараз, в другому півріччі, ми прибрали з каталогу, ДОТ прибрав з каталогу ті позиції, які мало замовлялися або ніколи не привозилися, або, відповідно, в принципі, навіть не могли бути замовлені військовими, оскільки вони неймовірно дорого коштували, як, наприклад, осьотр, да? Це там відома історія, яка була в каталозі. От осетрина, перепрошую. І станом на сьогодні з 409 номенклатурних позицій залишилося 360, але навіть ці 360, вони були додатково змінені. Було розширено перелік спецій, наприклад, для того, щоб страви були більш цікавими, а не просто там був гарнір і якийсь шматок м'яса. Був розширений хлібний асортимент для того, щоб можна було замовляти не стандартний там чорно-білий хліб, а в принципі лаваш, хлібобулочні вироби різні. От тому станом на сьогодні це 360 артикулів з 409, які діяли в попередніх періодах, і вони суттєво відозмінені. Вони більше адаптовані на сучасні, досить прості, але цікаві, смачні страви. А що до сухпайків? Наскільки я пам'ятаю, там теж можуть бути зміни. Так, по сухпайкам це прям окремий цікавий напрямок. Дійсно, станом на сьогодні у нас в розробці зміни, внесення змін до діючих технічних специфікацій, за якими робляться сухі пайки. Спільно з Міністерством оборони, з Армією Плюс ми провели опитування серед військових. Саме опитування було направлено на те, щоб нам було цікаво, чи хочуть вони щось змінити в поточних сухпайках. Там є декілька їх різновидів, там 15-та норма, 10-та норма, відповідно. І другий момент, станом на сьогодні є запит від наших військових на інклюзивність. На пайки, які за релігійними ознаками або за станом здоров'я, відповідно, мають бути адаптовані. В першу чергу ми говоримо про халяльні пайки, про кашерні, про веганські пайки, про вегетаріанські пайки. І було цікаво, все-таки запит є, але наскільки він масштабний, от завдяки нашому опитуванню спільно з Армією Плюс, ми, в принципі, отримали той відсоток військових, які мають потребу, мають бажання отримувати інклюзивні сухпайки. І зараз в розробці технічні специфікації на ці нові позиції на 25-й рік ми плануємо, станом на сьогодні навіть уже халярні технічні специфікації, вони вже розроблені, вже затверджені, їх можна знайти на сайті Міністерства оборони, відповідно, а кашерні, вегетаріанські, веганські або будь-які інші, або зміни в поточні, вони будуть на 25-й рік в тому числі розроблятися. Буквально кілька днів тому з'явилася інформація в засобах масової інформації про постачання неякісної тушонки на фронт. Скажіть, будь ласка, вже в ДОТ розібралися з цією ситуацією? Що, звідки взялася взагалі ця інформація? Ми почали наш діалог з вами з того, що, в принципі, у нас час від часу в соціальних мережах виникає тушонка, м'ясо або будь-які інші продукти, які дуже сильно розносяться, що він неякісний. Є точкові випадки, які, в принципі, контрольовані. У ДОТа є ціла процедура, цілий процес реакції, наскільки критично чи не критично це зауваження. Якщо, не дай Боже, там мають якісь наслідки поставки неякісного продукту, або він просто завернутий. Тобто є цілий протокол, який спільно з Управлінням безпечності харчових продуктів, який відноситься до Міністерства оборони, він відпрацьовується. Відпрацьовується таким чином, щоб не допустити в майбутньому таких поставок. Що стосується безпосередньо тушонки, то станом на сьогодні була проблема з відслідковуваністю партії. Так, загалом, можу сказати про те, що тушонка – це, мабуть, один з продуктів, який найчіткіше контролюється. Тому що кожна партія, яка має поставлятися військовою частиною, вона проходить обов'язкові лабораторні дослідження. Видаються протоколи випробувань цих досліджень, і тільки після того тушонка може їхати. Але було питання, що куди їде тушонка, в якій кількості, оце, враховуючи масштаби, не можна було цифрувати в папері. Завдяки, знову-таки, певним допрацюванням і запиту і від самих військових, і безпосередньо від Міністерства оборони, станом на сьогодні ДОТ допрацьовує цей елемент в системі дочейн. І, умовно, там, з 1 січня ми будемо розуміти, в яку частину, яка баночка поїхала, і, сподіваюся, більше таке не повториться. Я сподіваюся, що завдяки цьому новому проєкту дійсно більше таких випадків не буде. Дякую вам дуже, пані Галино, за те, що ви
Сьогодні прийшли до нас в студію. За ваші відповіді будемо раді вас бачити ще. Дякую вам. Я нагадаю, що гостею нашої студії сьогодні була Галина Літош, директорка програми харчування Держагенції «Державний оператор тилу».